Яку кампанію проти пропутінського Філіпа Кіркорова розпочала в мережі Оля Полякова? Мені стидно, що я рівнялась до тебе. Та як російський режисер, батько дитини Ірини Білик, відреагував на мародерство армії РФ, яка місяць жила в їхньому домі під Києвом? Дивись неймовірну правду про українців. У п'ятницю о 19:45 на СТБ.